Сьогодні 4 березня. Зараз на вулиці 16 градусів тепла. Ось яка ситуація. Бджоли почали нести пилок. Вчора поодинокі були. Сьогодні трохи більше. Ось видно на лапках десь в половину зерна світлого кольору. І є яскраво-жовтого більше зерна. Зацвіла ліщина. Ось так несуть. От в мене біля дому є два кущі. Ось таких восьмирічних ліщини. От який тут гул. Ось так. Погано видно, фокусується. От перший раз чую такий гул. Погода гарна. Вони працюють. Ось стільки бджоли є. Це 4 березня. На 5 днів швидше, ніж минулого року почали носити пилок. У мене таких два кущі є, по сусідах є поодинокі. За 500 метрів звідси є. В іншого сусіда більше насадження. Ось так, такі сережки. Ось так, три бджілки. І всі з пилком. Оскі зерна в них крупні вже. Ось так беруть медову ситу, яку їм ставлю по літрі на день. Тут 300 грам меду і соняшника. І решта вода 700 грам. Поставив хвилин 5 назад. Ось так знайшли. Ось так бджілки заходять поодиноко з пилком уже. Це, звичайно, радісно. Радісно таке бачите. Це вже повноцінний початок сезону. Ось тут ці дві сімейки з запасними матками. Ось так собі працюють. От так само бачу, носять пилок. От тільки що три зайшло одночасно. Ось тут. От ще одна прилетіла. Так. Вся сімейка більшенька. 8 рамок повністю обсаджених. От так само з пилком одна за одною заходять. Нагадую, 4 березня. Ось така ситуація. О, ось тут багато на приліці є з пилком бджілка. Ще пилкові зерна не такі крупні, як літом, але більше половини в розмірі. Ось тут так. Тут дві сімейки об'єднав. Одна була безматочна. Ось так.
Бачу, в кожний вулик залітає бджола із пилком. Ось тут бачу є зараз дві. Ось там так само є. Ось така робоча обстановка на пасіці. На воді ще немає. Бачу, вони сідають на край снігу, де та не вода. Беруть в першу чергу, бачу, мерзлоталу. О, ось тут так само більші сімейки дві. Тут так само гарно з пилком залітають. В них ще в сім'ях знаходиться білкова підкормка, яку їм ставив. Бачив, вчора дивився, беруть. Є такі сім'ї, що вже по половині забрали. Днів через 5 буду доставляти. Дивитися, де потрібно. Надіюся, що старт буде гарний. Ось тут така маса. Тут носять пилок, бджола носить пилок, значить з розплодом все гарно. От зараз, напевно, з 5 бджілок. Одна прилетіла повністю біла. Це я відкрив гараж, де я мелю зерно для свиней. Вони муку збирають так само. Нагадаю, я знаходжуся на Західній Україні, Франківська область, Коломийський район. У нас вже майже весна. Вчора ще підрізав дерева, грушки. І там вже бруньки починають розпускатися. Кінчики. Ось так. За горами весна.